Від снігачів переходимо до вагітних жінок, які фактично живуть за двох. Як захистити себе та куди в разі необхідності звертатися за допомогою, перевірено на власному досвіді. Очікування дива, появи на світ малюка – це особливий момент в житті кожної сім'ї і кожної жінки. Та наразі ми живемо в період пандемії, а це означає, що жінкам потрібно особливо уважно ставитися до свого здоров'я і здоров'я свого малюка. І саме зараз ми розповімо вам, що робити, аби убезпечити себе, і куди звертатися в разі, якщо ви все ж захворієте на ковід. Коронавірус може спричинити серйозні наслідки для здоров'я будь-якої людини, однак вагітні жінки ризикують як мінімум вдвічі більше. Навіть за умови легкого перебігу хвороби у майбутньої мами, дитина може інфікуватися внутрішньоутробно. Вагітні та породіллі, що мають діагноз ковід, отримують кваліфіковану допомогу у пологовому будинку номер 4. Тут є відокремлені бокси з під'єднаним киснем, апарати ШВЛ тощо. Это внутриутробное инфицирование. Точно так же рождаются детки с проявлениями инфекции. Внутриутробная инфекция, сепсис может быть. Внутриутробная пневмония. Рождается ребенок абсолютно здоровый, как бы в начале визуально, с высокой оценкой по шкале Апгар, как мы оцениваем. И бывает, что буквально через несколько там часов начинает развиваться клиника у ребенка дыхательная недостаточность. Беременные – это особая группа риска. Она сразу уже, женщина беременна, является группой риска по развитию осложнений и дыхательной недостаточности. И чем больше срок беременности, тем вероятность осложнений выше. За словами працівників лікарні, на початку пандемії були лише поодинокі пацієнтки з ковідом, та останні два місяці статистика невпинно зростає. Одночасно в пологовому будинку номер 4 може перебувати до 15 хворих на коронавірус. Загалом з цим діагнозом тут пролікувалися понад 40 жінок. Однак лікарі запевняють, після пологів мати і дитину не розлучають. Нет противопоказаний розділяти маму и ребенка. По поводу грудного вскармливания аналогично. С грудным вскармливанием ребенок получает антитела от мамы, и таким образом формируется его иммунная система. Поэтому дети не переводятся на искусственное вскармливание. Да, мама использует средства защиты, маску, все как положено. Но что если это активный период. Наразі в лікарні дозволені і партнерські пологи разом із чоловіком за умови дотримання всіх карантинних вимог. В разі ж необхідності у пологовому будинку також надають кисневу допомогу немовлятам за допомогою ось такого апарату ШВЛ. Його можна використовувати для малюків, які народилися з критично низькою вагою від 500 грамів, а також для діточок, хворих на коронавірус. На щастя, поки жодному немовляті підключення не знадобилося. То устроен высокочувствительными датчиками этот аппарат, который позволяет создавать оптимальные условия для лечения именно легочной патологии, ну и другой. Увлажнитель есть с подогревом, который тоже помогает создавать оптимальные условия для новорожденного ребенка, любой, от 500 грамм и выше. Вот сюда, значит, присоединяется интубационная трубка. Вот. И аппарат сам регулирует, учитывая давление в легких ребенка. За словами медиків, вагітні мають належно дбати про своє здоров'я і не наражатися на небезпеку. Бо 9 місяців жінка живе за двох. Однак гуляти на свіжому повітрі все одно потрібно. Це підтверджують і запорізькі матусі. Старалась побільше гуляти, питатися і віддихати. Да, гуляти. Там, де, мабуть, поменше людей, побільше свіжого повітря. Тож всім жінкам, які очікують на маленьке диво, команда «Алікс Інформ» щиро бажає міцного здоров'я і такої ж міцної родини.